ще одна спроба. Бо показує тут гарний зв'язок. Дякую. Я так стараюся, щоб нас ніхто не знав, я б пішов.
правильно. Дуже складно, так, буде жити. А я тут ще буду. Я ще завтра буду. А вас не буде. Ну як? Я запропонував. Треба водити президента, який не стає шоу. Слава тому, що я... Треба спокійно розмовляти з людьми. Люди не втомили. Люди залякані, люди втомилися, люди зневірилися. А ви з ними співали? Я бачив, ви спочатку знімали, а потім стали. Я їх співали. О, щось починає. Речі теж дальнобойщик. Так, він багато робить для України. Ні, ні, я роблю не більше, ніж інші. Ми всі робимо щось. Ось такими друзями зустрівся. І друзі з України, привіт! Зараз мало, але завтра 1015 побачимо. Малий втік. Там мій знайомий десь біля четвертого стояка, біля сцени. Ага. Де? Пішли туди. А де твоя? Моя десь там теж тут. Да. Ліворуч. Вже кінгуру нема, попригало. Ця дівчина на цих сандалетках прикольна. Вже десь попригало. А ти бачиш, як вона на російську перейшла, так? Да? Та їй російська звична. Thank you.
не дишить, він не наче спить. Він не жить, не дишить, він не наче спить. Yeah.
можеш мільйони. Кожна вілка, чорна комара, до кожної води буде кара. Сплодиться для життя, очистуєш телеми. Да.
Це пісня про Чорне море. Глядачі, хто ще там має наснагу дивитися. Ну, свято дуже круте. Відчувається драйв. І з мене вийшло все пиво. Чесно кажучи, воно було дуже хмільне. Дуже. От, що я в деякий момент вирішив, мені треба зупинитися. Я зупинився. Да, ну, дівчатам тут просто парад, парад стилю вишиванки, скажімо так. Ну, хлопці не дуже відстають. Не дуже. Я б не сказав, що дуже. Так, ідемо ставати в чергу, взяти оці їхні, оцю валюту місцеву. Щоб не було зловживань, зрозуміло, да? Боремося з корупцією. Щоб не було зловживань. Щоб не було зловживань. Так, де тут черга? Черга тут. Щоб не було зловживань. Щоб не було зловживань, беремо. Ага. Беремо ці. Тебе кіно знімає. Є пиво?
feel when you're done? Може, я нас іде додому з тобою? Так? Добре. Добрий вечір. Дай перво Хайніки. Хайніки? Розливне світле, будь ласка. Яке? Ну, розливне світле. Не зовсім, але я з Аризони. Ти майбутній президент? Я не майбутній президент, але я хочу, щоб Іван Бубенчик став президентом. Да? Ви мій друг на фронт? Мабуть, так. Да. Рустам мене зовуть, так? Да? Ви взагалі дуже ваша знайома. Дуже знайома. Дуже приємно. Ой, в мене всі руки зайняті. Ну, ми з вами давайте обіймаємо. Ви мене слухаєте? Дуже дякую. Так, пішли з цієї сторони зайдемо. Yeah.
Сашко працює. Я танцюю і граю. Ну, трохи танцюйте. We'll be right back.
на пісням, ви можете з нами співати. Ви можете дуже голосно сказати «Москалі в моїй хаті». Аж холяра раптом очі відкрив, а у кухні яма глибока. Хтось написав, що це не Європа, що украли моє мистецтво. Думав собі, це можливо є пекло. Збудив своїх дітей та жінку, маленьку дитинку я так сказав. Не плачте, а не скажи до мами. Щодня військова парада, яка ж це сила, яка ж це влада, лідери, вожди, президенти і міжнародні парламенти. Всі щасливі, всі багаті, бо москалі у моїй хаті. Thank you.
хочу всіх представити. Це Андрій Косименюк.